Житель Золотоніщини став в'язним мимоволі. Чоловік удома випадково упав у льох. Вибратися з погреба господар не зміг через отриману травму ноги, тож відразу зателефонував у швидку. Утім, лікарі ніяк не могли дістатися до в'язня, аби надати йому першу медичну допомогу. Тому медики викликали рятувальників, які витягли чоловіка з погреба. З переломом ноги місцевого доправили до районної лікарні.